До 142 зросла кількість загиблих через падіння напередодні військово-транспортного літака в Індонезії. Приблизно 20 людей загинули на землі, повідомляє поліція країни. На борту Геркулеса Сі-130, за уточненими даними, перебувало 110 пасажирів і 12 членів екіпажу. З них вижити не вдалося нікому. Нагадаю, літак розбився біля міста Медана на острові Суматра. Він перевозив на нове місце проживання вояків та їхні родини, тож на борту були жінки та діти. Невдовзі після злету пілот попросив посадки через технічні проблеми, однак приземлитися йому не вдалося. Літак упав у житловому районі, знісши два будинки, зокрема і готель, а також автомобілі. Причини трагедії досі з'ясовують, пошуково-рятувальні роботи тривають.